Після запиту народного депутата України Василя Петьовки до прем'єра «Укрзалізниця» з 3 серпня відновлює курсування поїзда номер 217-18 «Київ-Рахів». Квитки вже є в продажу. Про це повідомила прес-служба «Укрзалізниці». В перший рейс цей поїзд відправиться з Києва 3 серпня, далі курсуватиме по непарних днях, а з Рахова 4 серпня та курсуватиме парними днями, йдеться в повідомленні. У своєму запиті на адресу прем'єра Василь Петьовко звернув увагу, організація сполучення з Києва до Рахівщини не обмежується виключно зимовим сезоном, він вкрай популярний влітку. Неуведення в експлуатацію після карантину потягів рейсом номер 357 Київ-Рахів ставило під загрозу розвиток туристичної галузі Закарпаття, яка у зв'язку з карантинними обмеженнями перебуває на межі виживання. Йдеться про створення робочих місць, розвиток малого бізнесу, популяризацію Закарпаття як туристичної родзинки. Нагадаю, пряме залізничне сполучення Київ-Рахів «Укрзалізниця» відкрила ще у 2014 році. Потяг забезпечує єдине дешеве сполучення з Києвом для мешканців понад десятка районів у 4 областях. Обслуговує цільову аудиторію з населенням майже 1,5 мільйона осіб. Ну і наразі в уряді вже відреагували. Потяг «Київ-Рахів» уже з наступного тижня курсуватиме знову.